и переходной полтинник до счетчика. Одна. Одна на два клапана. Попередження про відключення водопостачання в багатоквартирному будинку за адресою Георгія Гонгадзе під підпис голови ОСББ вручили 4 жовтня 2019 року. На під'їздах розклеїли оголошення. 5 листопада о 10 ранку опломбували вентилі. Олена Пасхалова мешкає в першому під'їзді. Каже, в квартирі 4 людини. В місяць використовують до 10 кубів. Говорить, за квартирою заборгованість 300 гривень, які планує сплатити. Звісно, воно не спасе 300 гривень. Ну, звичайно, воно не врятує ситуацію. Адже в нас такі борги, кого воно врятує? Зробили деякі запаси води, але небагато. Думаємо, що це ненадовго. Пенсіонерка Марія Ткаченко заборгованості не має. Запасів жінка не зробила, на оголошення не звернула увагу. Має слабий зір. Ну, як це так можна робити? Я дисципліновано сплачую за воду, і мене без неї лишили. Якщо вважають, що так потрібно, то хай відключають. Станом на 1 січня 2019 року заборгованість складала 67 тисяч. У нас є судове рішення, яким зобов'язане представництво ОСББ сплатити цей борг. Згідно розрахунків, які надані нашим підприємством, сума нарахування та сума сплати, вони нерівномірні. Тобто будинок не доплачує за послуги, і через цю недоплату зараз, станом на сьогодні, ми маємо заборгованість будинку 110 тисяч. Про те, звідки з'явився борг, розповів голова ОСББ Паризька комуна Василь Малишев. Причин, каже, декілька, в тому числі ігнорування сплати комунальних послуг власниками 6 квартир – приблизно 30 тисяч гривень. Враховуючи, що міжбудинковий лічильник завжди проходив повірку і в нього покази завжди нульові, на мій погляд, квартирні лічильники мають неточність – відставання до 20-30%. Я так точно не знаю, треба перевіряти, але мені здається, це основна причина. Друге питання – коли відбуваються випробування гідравлічної системи опалення? Ми заживлюємо водою, це відбувається щороку. Враховуючи, що об'єм води поповнює систему, але ніхто це не враховував. Тобто це не враховані втрати. Тобто немає даних з лічильника. Ці всі фактори і створили такі умови. На відключення витратили 15 хвилин, говорить інженер відділу обслуговування юридичних осіб Валерій Стружевський. Відновити водопостачання самостійно мешканці не зможуть. Доступ до даного приміщення знаходиться тільки у голови правління цього будинку. Якщо сам голова правління віддасть їм ключі, то вони зможуть зірвати пломбу. Це буде порушення, яке буде для голови, для голови правління буде каратися штрафом. В п'ятиповерхівці 62 квартири проживає 109 людей. Воду перекрили юридичним особам. Ірина Каркач працює в одному з магазинів, що в будинку. Говорить, щодня поповнюватимуть запаси води, поки не відновлять водопостачання. В магазині воду нам відключили. Звісно, ми страждаємо від цього, адже в нас продукти і кава та чай. Великий потік студентів і через тих, хто не сплачував, ми тепер не в дуже гарному становищі. Окрім власних потреб, нам треба ще й вода, аби мити холодильники, приміщення, підлогу, прилавки. Це все санітарні норми. Ми затиснуті повністю. Збори мешканців будинку проводитимуть 9 листопада. Відновлять водопостачання лише після сплати заборгованості. Ми готові піти на зустріч і говорити з представниками ОСББ. Ми розуміємо, що відключення води – це є певна незручність для мешканців цього будинку, але необхідно сплатити ту заборгованість і судове рішення, яке є зараз. За вересень місяць не було сплачено жодної копійки за послуги користування водою, тому ми очікуємо і представників ОСББ до нас на зустріч і будемо вирішувати цю проблему, як підключати заново водопостачання. Діяли співробітники комунального підприємства «Миколаївводоканал» в рамках закону про житлово-комунальні послуги, говорить юристка Ольга Савицька. Каже, як діяти абонентам, аби не стати заручником схожої ситуації. На підставі статті 8 вказаного закону вони мають право припиняти або обмежувати постачання послуги, надання послуги, якщо існує заборгованість за вказану послугу. Єдине, що на підставі статті 26 вони повинні були за 30 днів попередити споживачів про те, що послуга буде припинена або обмежена її постачання. І в даному випадку, якщо вони дотримались цієї вимоги, то їх дії повністю законні.
Абонентам потрібно уйти від одного договору між ОСББ «Водоканалом» і укласти персоніфіковані договори з кожними власниками або користувачами кожної окремої квартири. Тоді відповідальність буде індивідуальна, а не колективна, як в даному випадку при договору з ОСББ. Катерина Максименко, Юлія Філімон, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.